Характеристики тіла їх вимірювання природні і рукотворні тіла. Ви вже знаєте, що розрізняють природу живу і неживу. Крім природних тіл, існують ще і рукотворні або штучні, створені людиною. Так удень кімнату освітлює природне тіло сонце, а ввечері ми користуємося рукотворними тілами, настільною лампою чи люстрою, моря і річки, природні тіла а басейн і ставок штучні. Характеристики тіл. Тіла різняться формою, розмірами, масою, об'ємом. Ці характеристики дають змогу розрізняти тіла. Так неможливо сплутати шкільний підручник і куряче яйце. Підручник тіло правильної форми можна виміряти його довжину, ширину і висоту. Виміряти розміри курячого яйця складніше, тому що це тіло неправильної форми. Описуючи гори, ми зазначаємо, що ці тіла неживої природи мають великі розміри, чого не скажеш про колосок пшениці. Немає потреби зважувати кавун і вишню, щоб безпомилково сказати, що кавун значно важчий. Маса це ще одна характеристика тіл. Охарактеризувати тіла можна і за об'ємом. Відро має значно більший об'єм, ніж чашка. Об'єм тіла прямокутної форми визначають, перемноживши значення його довжини, ширини та висоти. Щоб виміряти об'єм тіла неправильної форми, треба занурити його у воду. Об'єм тіла дорівнюватиме об'єму витісненої тілом води. Характеристики тіл це ознаки, за якими вони різняться. До характеристик тіл належать форма, розміри, маса, об'єм. Лінійні розміри масу та об'єм тіл вимірюють за допомогою приладів. Характеризуючі тіла звертають увагу на їх агрегатний стан. За ним розрізняють тверде тіло, рідину, газ. Копійка це тверде тіло, роса рідке, а повітря газувате. Більшість тіл природи тверді. Форма тіл сприймається візуально, тобто зором. Опис тіла за планом. Користуючись розглянутими характеристиками, можна описувати тіла за планом. Форма, розміри, маса, об'єм. Ознайомтесь з описом морквини. Вимірювання показує, що її довжина дорівнює 12 см, маса 100 г. Щоб визначити об'єм, необхідно занурити морквину в мірний циліндр із водою та зафіксувати показники об'єму води на шкалі циліндра до занурення морквини і після. Різниця об'ємів і буде об'ємом морквини. У наведеному прикладі об'єм становить близько 30 мл. Проведені вимірювання дають змогу так охарактеризувати морквину тіло неправильної форми завдовжки 12 см, масою 100 г та об'ємом 30 мл. За цими ж самими ознаками ви можете самостійно порівнювати різні природні і рукотворні тіла.